Мої вітання в ефірі «Спортпідсумок». Хмельничанка Марина Бех єдина представить нашу область в складі національної збірної на чемпіонаті Європи з легкої атлетики в приміщенні. Він стартує 3 березня в Сербії. Нагадаю, Марина – найкраща українська стрибунка в довжину. Цього року дівчина вже встановила 2 особистих рекорди і покращила свій результат на 13 показників. Марині Бех 21, і вона найкраща українська стрибунка в довжину. До цього року її особистий рекорд у стрибках в приміщенні становив 6 метрів і 51 сантиметр. Новий легкоатлетка встановила на вітчизняному кубку, що відбувся тижнем раніше в Києві. Тоді дівчина стрибнула вперед на 6 метрів і 63 сантиметри. Вдруге, в 2017 році, Марина покращила свій результат на чемпіонаті України з легкої атлетики в Сумах. Скажем так, в Сумах дуже специфічна доріжка. Після кваліфікації я таку відчувала легку усталість, скажімо, по всьому тілу. Ось, і тому приходилось справлятися не тільки своїми моральними якостями, але й зі всім своїм фізичним станом. Щільний змагальний графік стрибунці до снаги. Хоча на відпочинок часу не вистачає, а от на аналіз помилок його вдосталь. І це головне. Я люблю такі невеликі перерви, адже ти йдеш від старту до старту, тим же самим набуваєш форму, пік своєї форми, підводишся на основний старт. І взагалі все-таки змагання показують основні помилки, адже тренування – це одне, а змагальний процес – це зовсім інше. 22 лютого Марина Бех виїжджає на збори до Києва. Звідти в складі національної збірної вона вирушить до Сербії на чемпіонат Європи з легкої атлетики в приміщенні. Норматив для участі в ньому атлетка перевиконала на 14 сантиметрів, проте впевнена, цього замало. Норматив, те, що ми виконали, в принципі, результат непоганий, але все-таки для того, щоб на чемпіонаті Європи боротися дійсно за високі місця, його ще замало. І тому, звичайно, за цей тиждень потрібно ще трішки попрацювати для того, щоб приїхати туди і намагатися, знову ж таки, покращити результат і боротися за якісь місця, хороші місця. Спортивне життя непередбачуване, каже Марина Бех. Тож, як виступить на чемпіонаті Європи, не прогнозує. Проте сподівається на найкращий результат. В 20-те в обласному центрі відбувся відкритий чемпіонат ЮСШ «Динамо» з фехтування на шпагах, присвячений Дню виводу військ з Афганістану. Цього року він зібрав близько 40 учасників. Як вони змагалися, бачила наша знімальна група. Один із учасників відкритого чемпіонату ЮСШ «Динамо» з фехтування на шпагах – восьмирічний Василь Гавадзин. Він – бронзовий призер дитячої фехтувальної ліги України, що кілька днів тому приймав Київ. Хоча виграти там хлопцю не вдалося, змаганнями залишився задоволений. Я дуже старався, хотів кубок, але не вийшло. І там мені поставили великого хлопчика, і я, коротше, пограв 10-8 в нього. Це нічого, це нормально, що я третє місце взяв на Україні. А от на Хмельницькому чемпіонаті серед хлопців Василь переміг, а у змішаних боях поступився 9-річній Олександрі Демидовій. Мене сили не вистачило, вона дуже швидко двігалася, то вона мене виграла, і вона туди-сюди. Хоча вона мене так постійно колола. Олександра Демидова ж перемогла і в змішаних боях, і серед дівчаток. Але до кінця гри не йняла віри, що стане двічі золотою призеркою чемпіонату. Особливо змусив спортсменку понервувати фінальний бій ще з одною претенденткою на перемогу – Анастасією Маковей. Насті дуже складно виграти. Спочатку я в неї вела, потім вона перехитрила мене і почала вона вести. Я думала, що я вже програю, і вона мене виграє. Я якби розплакалась, і потім зібралася, і потім вже виграла. Підтримати спортсменів прийшов учасник бойових дій в Афганістані Ігор Зозуля. У шкільні роки він також займався фехтуванням та каже, тоді так не хвилювався, як сьогодні, коли дивився на змагання. Передати це неможливо. Це емоції, це все, це такі вони молодці всі. Чемпіонат з фехтування на шпагах у Хмельницькому був остаточним відбором команди, яка поїде на всеукраїнський турнір олімпійської чемпіонки Яни Шемякіної. Раніше ми там були, результат на самих перших змаганнях Яни Шемякіної в тому році. От, ми навіть не очікувано, дівчатка старалися, Настінька Маковей була третя на цьому турнірі, і Демидова Саша була 8-ма. Це дуже високий показник. На всеукраїнський турнір олімпійської чемпіонки Яни Шемякіної наші фехтувальники налаштовані по-бойовому. Запевнили, зроблять все, аби повернутися зі змагань із золотом. Тоді я просто нападала і
трещотки, фліші, випади робила. А цього разу я хочу поїхати і виграти перше місце. В обласному центрі хочуть створити музей історії спорту. Така пропозиція на сайті місцевих петицій з'явилася 14 лютого. Ініціювала її спортивна громадськість Хмельницького. Чим мотивувала, дізнавалася наша знімальна група. Ідея створення музею спортивної історії міста в Сергія Баци виникла спонтанно. Чоловік пригадує, торік випадково натрапив на музей спортивної слави Хмельницького. Він знаходиться в одному з підтрибунних приміщень стадіону «Поділля». І здивувався, бо раніше про нього ніколи не чув. Настільки багато експонатів, спортивних трофеїв з різних видів спорту. Це було шоком. І друге було шоком, що він знаходиться в закритому стані взагалі. Там коридор такий, що ніхто, мало хто знає. Потім, коли спілкувалися з багатьма людьми, які і в спорті, і біля спорту, і зовсім цим не цікавляться, вони поняття не мають, що в нас в місті є музей. Пропозиція створення музею історії спорту Хмельницького з'явилася на сайті петицій 14 лютого вже цього року. Її автор, хмельничанин Володимир Бистрих, вирішив донести задум Сергія Баци до містян. У ній пропонує перенести вже існуючий музей у центр міста, аби зробити його відомим широкому загалу. Музей спортивної слави Хмельницького створили у 2011 році. Його найстаріші експонати датуються 50-ми роками минулого століття. Музей був утворений за ініціативи Барбалюка Віктора Денисовича і за допомоги всіх федерацій, які сьогодні знаходяться в місті Хмельницькому. Меценати допомогли виготовити стенди, а кожна з федерацій наповнила їх фотографіями і різними кубками, нагородами. Ініціатори петиції впевнені, чим більше в музеї буде відвідувачів, тим більше в місті буде і спортсменів. Приклад, ну чи з наших працівників, кого там малі діти є, хлопчики чи знайомих, приходить з хлопчиком до нас на офіс, в дитини отакі очі. Тату, а це що таке? А він говорить, ти знаєш, що того Сашу там грає в тій команді, наприклад. Оце коли він був трішки старший, як ти, він їздив в Іспанію з своєю командою, і вони виграли цей кубок. Для дитини більше нічого не потрібно розказати. Дитина вже хоче бути футболістом, вже хоче їхати в Іспанію виграти цей кубок. Приміщення, де зараз знаходиться музей, спортивна громадськість пропонує використовувати для прес-конференцій. У міській раді вже міркують над перенесенням музею. Наскільки мені відомо, сьогодні є проект облаштування міського музею на початку Шевченка. Є приміщення вільне, і там буде облаштовано музей історії міста Хмельницького, і в тому числі там передбачається експозиція по розвитку фізкультури і спорту. Комплект медалей здобули спортсмени Хмельниччини на зимовому чемпіонаті України з велоспорту на треку. Двоє призерів змагань – Віолета Кондрут і Володимир Вітвіцький – сьогодні завітали до нашої студії. Вітаємо вас. Вітаю. Добрий день. Володимир, ти з чемпіонату привіз бронзу. Так. Заробив її в командній гонці. Розкажи, чи очікував на такий результат і чи було легко це зробити? Так, я на цей результат очікував, оскільки я цілий рік дуже важко працював. Але було досить важко, тому що дуже сильні суперники. Чи одразу стартував, чи були якісь труднощі? Стартували ми відразу, але на другому кругу гонці сталося падіння. Один хлопчик з нашої команди впав. Як так сталося? Один хлопчик давав зміну, і він зачепився за його за заднє колесо, і він впав. І не втрималася вся команда, так? Команда вся втрималася, ми доїжджали гонку втрьох. Такі були екстремальні перегони, так? Так. З ким був в команді? В команді я був з двома хлопчиками з Білої Церкви і один хлопчик з Львову. Як було з ними їхати взагалі? Ви були знайомі раніше чи ось тільки на змагання вже познайомились? Так, з двома хлопчиками я був знайомий одразу, так як я ще раніше в Тернополі з ними познайомився, а от з Львова я його не знав. Так. Віолета, в тебе перше-друге місце. Розкажи, де було тобі краще їхати – в командній гонці чи в спринті? Краще мені було, напевно, їхати в спринті, і там я була одна. Я проїхала в спринті круг сходу, це ми приїжджали круг оцей, потім наступний круг на Оскаріні. Я їхала одна оцей, профінішировала, мені було набагато легше. В командній гонці треба було роботати з чотирма людьми. І ми дуже сильно працювали, я чуть ли не відстала на останніх кругах.
Розкажи, як важливо їхати в команді, щоб фінішувати одним із перших? Ой, в команді потрібно, щоб кожен був друг за друга. Треба, щоб кожен знав, коли зміна, коли треба трохи ускоритись, коли треба підождати. Ну, хвилювалася взагалі? Як було це? Да, я дуже хвилювалася, я стартувала на першій позиції. Я боялася, що вдруг не витягну всю команду, щоб не підвести її. Тобто на тебе було таке рівняння, так? Да. Ти одразу стартувала, все вийшло? Ні, ми стартували не з місця, а, виходить, з нейтралки. Це ми розганяли по нейтралці і виїжджали тільки через полкруга на трек. Від не всі вміли виїжджати зразу. Взагалі, розкажіть, як втриматися на треку? Доволі тяжко, тому що треба постійно тримати швидкість не менше 27 км за годину, а це доволі важко. Як довго цьому навчалися? Коли перший раз рік тому я приїхав на трек, я спочатку дуже хвилювався, але потім тренер сказав, що все буде добре, і я виїхав з першого разу. І як в тебе, Віолетта? Розкажи, можливо, в тебе є якийсь секрет, як втриматися на треку? Ой, на треки важно равновесие. У мене було з цим погано від перший день, коли я приїхала, я не змогла виїхати на своїй першій гонці, а от на другий день я вже виїхала, і я зрозуміла, що це зовсім не страшно, і от далі я катаюсь. Все вийшло, так? Да? Угу. Чи багато у вас є медалей зі змагань з велоспорту на треку? У мене на треку медалі вже три з чемпіонату України. Третє, друге і перше. Всі місця є, так? Да. Як в тебе, Володимир? В мене одна медаль за перше місце на чемпіонаті області, і одна медаль за третю сходинку на зимовому чемпіонаті України на треку. Тобто поповнили свою скарбничку, так? Так. Взагалі, де вам краще їхати, на шосе чи на треку? Мені, напевно, на шосе. Від там набагато тяжкіше, там як для когось. Я більш люблю, коли дистанція побільше, більш просториша, і можна зробити якісь рухи від на треку. Ти, якщо стартуєш на доліні, ти маєш їхати і нічого не робити. І маленька дистанція, там по 200-300 метрів, там, або пару кругів. Так, як в тебе, Володимир? На мою думку, мені краще на треку, тому що там гонки більш динамічніші і цікаво за ними спостерігати. Так, тобто вам по-різному, так? Так. Віолетта, тобі краще їхати самій в гонці, так? А тобі, Володимире? На мою думку, в команді, тому що ти відчуваєш підтримку, як за тебе друзі вболівають, вони тебе підтримують, і ти працюєш не тільки на себе. І розкажіть, які ваші найближчі змагання, куди плануєте їхати ще? Ми плануємо їхати в Львов також, десь вже скоро через місяць. Я планую здобути побіду. Так, перемогти хочеш, да, так? Дуже. Добре, Володимир, які в тебе найближчі змагання? Мої перші найближчі змагання теж у Львові, в квітні місяці. Я там сподіваюся, що займу вищу сходинку. Ми бажаємо вам всього найкращого і дякуємо за розмову. Дякую. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні в гості до нашої студії завітали призери зимового чемпіонату з велоспорту на треку Віолетта Кондрут і Володимир Вітвіцький. А ми зустрінемося з вами за тиждень. Хай щастить!